Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Вирішували та обговорювали ужгородська сесія. Без води відключили за борги. Вручили ID-картки, перші паспорти. Навчання завершилося, відточували майстерність. Велодень – всеукраїнська акція. У ЧОПі зупинили високопосадовців-хабарників. Правоохоронці разом з прокуратурою затримали нечистих на руку чиновників, які вимагали від підприємця 3 тисячі доларів за надання в оренду земельної ділянки та погодження дозвільної документації на розміщення малих архітектурних форм. Більше інформації у Олександри Балох. Увечері 30 травня Чопського міського голову Валерія Самардака разом із двома спільниками – архітектором та посередником – затримали на отриманні хабара у розмірі 3 тисяч доларів. Цю інформацію підтверджує і обласна прокуратура, і генпрокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. За коментарем ми також звернулися до працівників Чопської міської ради, однак конкретної відповіді не почули. У самій міській раді, на жаль, з'ясувати нічого не вдалося, однак нам відомо, що спецоперацію провела СБУ спільно із обласною прокуратурою і наразі тривають слідчі дії. Думки містян розділилися. Дехто просто не вірить у це, а хтось навіть нічого не чув про скандальне затримання. Це все подстава. Ні, я взагалі нічого не чула. Взагалі нічого не слышали і не читали. Мені кажется, що це неправда. За попередньою інформацією, 3 тисячі доларів посадовці вимагали за надання дозволу на облаштування МАФів – малих архітектурних форм на території ЧОПа. Наразі вже розпочали кримінальне провадження за статтею 368 Кримінального кодексу України – отримання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі терміном до 10 років. Чиновників уже затримали слідчі прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками Департаменту захисту економіки Нацполіції України та відділу боротьби з корупцією у СБУ «Закарпаття». Два кримінальні провадження розпочала прокуратура на Бергівщині щодо депутатів сільради, які не подали декларації. Це з'ясували у ході перевірки даних Єдиного державного реєстру декларацій. Відповідальність за вказаний злочин передбачений у вигляді штрафу від 2500 до 3000 неподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин або позбавленням волі на строк до 2 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Про це повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. У Києві погодили список доріг, які ремонтуватимуть на Закарпатті за кошти дорожнього експерименту. Іншими словами, за кошти від перевиконання закарпатською митницею ДФС планових надходжень. Погодження на ремонт доріг отримано у всіх 3 відомствах і Служби автомобільних доріг України, і в Міністерстві інфраструктури, і в Бюджетному комітеті Верховної Ради. Вже дали доручення розробити проектно-кошторисну документацію на ремонт і оголосили тендери. Після їх завершення почнеться виділення коштів. З початку року в обласний бюджет надійшло вже майже 33 мільйони гривень від дорожнього експерименту, а за результатами травня очікується надходження ще близько 25 мільйонів, повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. У 2018 році в Україні можуть з'явитися платні автобани з якісним асфальтом та сучасною розміткою, що забезпечить високу швидкість руху. Про це повідомили в «Укравтодорі». За словами чиновників, перші такі дороги побудують між Києвом та Білою Церквою і Краковцем та Львовом. А от скільки буде коштувати проїзд таким автобаном, поки що невідомо. Тарифи на проїзд встановлюватимуть компанії, які будуть будувати ці дороги. Після чого за 30-50 років усі ці автобани стануть державними, зазначили в «Укравтодорі». У Європі платні автобани існують вже давно, а у більшості країн така дорога – це найшвидший шлях, який з'єднує великі міста. До прикладу, в Австрії плата за користування такими дорогами становить 9 євро за 10 днів, у Болгарії – 8 євро за тиждень, у Молдові – 4. В Іспанії вартість таких поїздок залежить від сезону, відстані та класу авто і становить від 2 до 30 євро. Обирали перевізників. В Мукачеві визначили переможця конкурсу перевізників. Одноголосно члени комітету підтримали новостворений ММКП РБУ «Громадський транспорт Мукачева». Як все відбувалось, розповість Анна Товт.
Шляхом таємного голосування 30 травня комітет Мукачівської міської ради визначає переможця конкурсу перевізників у місті. Участь у конкурсі беруть двоє перевізників, новостворене ММКП РБУ «Громадський транспорт Мукачева» та приватне підприємство «Мукачів автотранспорту пасажирських перевезень», яке цією діяльністю займається із 2007 року та надає послуги у цій сфері. Усі 13 членів комітету голосують за новостворене ММКП РБУ «Громадський транспорт Мукачева». Далі – без коментарів. На мою думку, прийдеться відповідати за порушення закону України про автомобільний транспорт та постанови 1081. А порушень тут виявлено чітко декілька. По-перше, що стосується конкурсу, проведення, процедури проведення конкурсу, ви повинні були проголосувати про допуск чи недопуск відповідного підприємства до участі в конкурсі. Цього не було зроблено. Одне з порушень. Пакети документів претендента на участь у робочому органі відкриваються у присутності всіх членів конкурсного комітету на засіданні комісії. Ви просто перепутали конкурс перевезення пасажирів з конкурсом на робочий орган. От конкурс перевезення пасажирів, пакети відкриваються до участі конкурсу, вивчаються. А на робочий орган вони не вивчаються, а вивчаються прямо зразу на засіданні конкурсного комітету. Рішення виконавчого комітету номер 204/2018 про порядок проведення конкурсу і злучення. Так ви документи зачитали з постанови. Що ваше рішення? Зачитаю. Про постанову. Що вище? Документ чи постанови? Ви постановою. Конкурс проводиться на основі постанови. Згідно з постановою, перевізник-претендент, який бере участь у конкурсі, повинен мати досвід роботи не менше 3 років в організації пасажирських перевезень. З 2007 року. І, значить, до виду діяльності робочого органу ми займалися пасажирським перевезенням. Так от ця довідка показує, у нас такі два види діяльності – вантажні перевезення і пасажирські перевезення. Так ця довідка з податкової 7 року підтверджує, що ми працювали і платили податки. РБУ не має досвіду роботи в перевезенні пасажирів. Ви його допустили до участі в конкурсі. Чому допустили? Бо скажіть мені, досвід роботи з перевезенням пасажирів 3 роки, не менше 3 роки. Де він має досвід? Немає організації, у вас там бить домовічні дії. Пункті 5 вашої діяльності написано. Домовічні дії, це ж організація. Дякую за роботу. Пропонуємо засідання. Голова комітету Едуард Барчій відповідати на запитання журналістів відмовився. Перевізники заявили, через такі явні порушення подаватимуть до суду. Конкурс пройшов по тому сценарію, що і був тому 3 роки назад. Тобто переможцем конкурсу стало ремонтне будівельне управління РБУ, яке абсолютно ніякого відношення не має до організації пасажирських перевезень. І коли розглядали документи на конкурсі, це основне, що є для підприємства, це досвід роботи в організації пасажирських перевезень, а також наявність фахівців у даній сфері. Так от, ремонтно-будівельне управління і підтверджує документ про реєстрацію виду діяльності, там пункт 5 конкретно, що просто допоміжні послуги з перевезень. А допоміжні послуги з перевезень не являються організацією пасажирських перевезень. Робочий орган не може здійснювати перевезення, ще раз наголошую, перевезення, не тільки пасажирські перевезення, а перевезення і однозначно приймати участь у робочому органі. Теж було порушено цей закон. Місту обіцяють нові автобуси з покращеними умовами, а перевізників, які багато років надавали послуги, просто викинули на вулицю. Тож більше 100 людей втратили роботу, каже Іван Балога. Так налагоджена ця система по перевезенню пасажирів, як у місті Мукачеві. Мені кажеться, що не було в Закарпатті то 100%, а навіть і по цілій Україні. Відповідно, були розроблені розклади руху, схеми руху, інтервали руху. Перевізники кажуть, свої права відстоюватимуть у суді. Більше про ситуацію із міськими перевезеннями дізнаєтесь у підсумковій програмі «7 днів». Громадські організації та підприємства, в назві яких є слово «поліція», повинні будуть перереєструватися в Міністерстві юстиції. Про це повідомив речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. Він зазначив, що численні громадські організації та комунальні підприємства незаконно використовують слово «поліція». Всі муніципальні формування з охорони громадського порядку можуть називатися вартами чи чимось подібним, але поліція може бути в країні тільки одна, а саме Національна поліція України, заявив він.
Нагадаємо, громадськість неодноразово піднімала питання про те, що міські комунальні підприємства, які у назві використовують слово «поліція», часто невмотивовано перебирають на себе функції національної чи патрульної поліції, не маючи законних підстав. Більше 40 питань винесли на розгляд сесії Ужгородської міської ради. Депутати додатково виділили фінансування на капремонт будинків та потреби шкіл. Які ще рішення прийняли на засіданні, дивіться у наступному сюжеті. Агенція розвитку Ужгорода буде працювати на теренах міста. Рішення про створення структури днями прийняли депутати міської ради на черговому засіданні сесії. Які пройшли обговорення постійно з комісією ради. Основне завдання новоствореної структури – участь у різноманітних грантах, зміцнення партнерських відносин із містами-побратимами, розповідає про це мер. Це буде, вона буде виступати від імені міської ради, але вона не буде користуватися бюджетними коштами. У разі успішної реалізації грантових проєктів, вони будуть частину коштів отримати саме від реалізації грантових проєктів. І я вважаю, це піде на користь всьому місту. Що стосується грантових проєктів, то депутати підтримали рішення щодо відновлення діяльності КП «Парк культури» та відпочинку «Під замок». Відновлюватимуть зону відпочинку у рамках співпраці з містом-побратимом Ярослав. Рішенням сесії депутати проголосували за передачу стадіону «Авангард» на утримання місту. До цього часу стадіон орендував футбольний клуб «Говерла». Кожен раз для якихось міських там команд і для міських колективів спортивних треба було питати керівництво футбольного клубу «Говерло». Тепер, оскільки клуб не існує, не здійснює свою діяльність, він переданий в комунальну власність. Тепер комунальні різні спортивні колективи будуть мати справу тільки з міською владою для його отримання і для його використання за призначенням. Я думаю, що це, в принципі, правильний крок. Не обійшлося на сесії без земельних питань. Незважаючи на відсутність генерального плану інвентаризації землі, депутати проголосували за низку питань про приватизацію шляхом викупу. Це земельна ділянка загального користування. І вона використовувалась мешканцями для проходу. Земельний кодекс України забороняє відведення і передачу у власність земель загального користування, що перебувають в комунальній власності. За 17 рішення не прийнято. Варто додати, сьогодні в Ужгороді перевиконаний бюджет на 700 тисяч. Тож депутати прийняли рішення спрямувати ці кошти на освітні потреби. Зокрема, заплановано закупити переносні споруди модульного типу стандарт-класу для потреб деяких шкіл міста. Українські та угорські прикордонники затримали на Закарпатті 4 порушників та виявили 10 тисяч пачок цигарок. Отримавши інформацію про затримання прикордонної поліції Угорщини 4 осіб, ймовірно причетних до протиправної діяльності, прикордонники відділу вилок Мукачівського загону негайно організували пошукові заходи. Як результат, вже невдовзі правоохоронці виявили поблизу кордону 20 ящиків з тютюновими виробами, в яких знаходилось 10 тисяч пачок цигарок без акцизних марок. Контрабандний тютюн правоохоронці доставили до відділу прикордонної служби. Наразі тривають заходи зі встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності. На Закарпатті жінка намагалася перевезти до Румунії у сховищах свого авто цигарки на понад 25 тисяч гривень. Незаконно перемістити до сусідньої Румунії 1300 пачок тютюну намагалась 43-річна громадянка Угорщини. Конструктивні порожнини правої та лівої балок автомобіля «Кія» були повністю запаковані тютюновими виробами. Доступ до цигарок став можливим тільки після демонтажу сидінь та декоративної обшивки транспортного засобу. Виявлені цигарки та авто жінки вилучили. Незабаром в Україні буде представлена нова купюра номіналом 1000 гривень. Цьому банкноту вже надрукували, про це повідомило джерело в Нацбанку. Як зазначається, банкнотна фабрика вже виготовила купюру. Джерело в НБУ також повідомило, що було кілька варіантів оформлення банкноти. Однак, ймовірно, на купюрі зображений академік Володимир Вернадський. Раніше в ЗМІ вже потрапляла інформація про наміри влади ввести купюри номіналом в 1000 гривень. Висловлювалося припущення, що на новій купюрі буде зображений лідер ОУН Степан Бандера. Керівництво Нацбанку прямо не спростувало, але й не підтвердило введення в обіг нових банкнот. У НБУ відзначили, що подібна інформація є державною таємницею і нагадали, що про введення в обіг нових купюр у відомстві повідомлять заздалегідь.
Нацбанк вилучив з обігу та знищив понад 40 мільярдів гривень. У Національному банку України повідомили, що в 2016 році вилучили з обігу та знищили зношених купюр на майже 42 мільярда гривень. Всього НБУ знищив за рік 821 мільйон купюр. Знищено купюр на 11,5% менше, ніж у 2015 році – 928 мільйонів одиниць на суму 41,5 мільярдів гривень. Учні Мукачівської загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 16 отримали паспорти. ID-картки вручили школярам вперше. Документи нового зразка планують видати з часом і іншим дев'ятикласникам міста. Детальніше – Анна Товт. Учні 9 класу спецшколи номер 16 міста Мукачева отримали так звану пластикову ID-картку. Паспорт нового зразка почнуть отримувати громадяни, що досягли 14 років. Також його видаватимуть замість процедур вклеювання фотографій при зміні прізвища та замість втраченого або зіпсованого документа. ID-карточка – це на даний час це одна з найбільш захищених технологій у сфері від підробки документів у світі. ID-карточка – це буде єдиний документ, яким в майбутньому держава планує надавати послуги по паспорту. По цьому паспорту. Перший паспорт, який отримують у віці 14 років, дійсний 4 роки. У 18 громадянин отримає документ на 10 років. Сьогодні я б хотів вас привітати з отриманням першого паспорта громадянина України. Я обіцяю бути гідним громадянином своєї країни. Для мене бути громадянкою України – це примножувати та зберігати традиції цього народу. Я дуже пишаюся тим, що я є громадянам цієї країни. Бути громадянином України – це означає не виїжджати за кордон у пошуках щастя для себе, для реалізації своїх можливостей, а робити це в Україні і будувати сильну державу. Учні школи номер 16 пишаються тим, що вже отримали дорослі документи. Паспорти у вигляді ID-картки згодом вручать і іншим дев'ятикласникам Мукачева. У квітні середня зарплата українців впала майже на 100 гривень. Середній заробіток громадян зменшився у порівнянні з березнем на 1,5% або на 93 гривні до 6659 гривень на місяць. Про це повідомила Державна служба статистики. Найвищий рівень зарплат зареєстрований в Києві, де середня виплата склала 10788 гривень на місяць. Найнижчий рівень зафіксований в Тернопільській області, де середня зарплата 5152 гривні на місяць. На полігоні протягом місяця проходили бригадно-тактичні навчання однієї з гірсько-штурмових бригад оперативного командування «Захід». Резервісти та контрактники відточували майстерність на Рівненському полігоні. Як проходили навчання, детальніше розкаже Артур Іванчо. У бригадно-тактичних навчаннях взяли участь майже 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Всі вони вже були в зоні АТО. Зараз на навчаннях резервісти та контрактники. Відточували бойову майстерність майже місяць. Одна з механізованих бригад оперативного командування «Захід» знаходиться на заключному етапі бойового злагодження. Проводяться бригадні тактичні навчання з бойовою стрільбою. Рівень підготовки особи достатньо високий. От, ви бачили, да? Достатньо рішучі в мірі дії, да? Професійні дії, достатньо високий, я думаю, коефіцієнт буде і вогневого враження. У ході бригадних тактичних навчань підрозділи відпрацьовували елементи наступу, виконали ряд тактичних завдань, наближених до реальних подій. З ними військові впоралися на відмінно. Оцінку виставимо вже після завершення цих навчань. Були задіяні всі підрозділи бригади, а також армійська авіація, інженерні підрозділи та артилерія. Хочу подякувати всьому особовому складу бригади. З задачею справились. Це не тільки оцінка моя як командира бригади, оцінка вищестоящого командування. Але я як командир бригади хочу подякувати насамперед це командирам підрозділів, які управляли своїми підрозділами і в них це вийшло дуже на високому рівні.
Цілий місяць підрозділи протиповітряної оборони забезпечували надійне прикриття від повітряного противника з практичним пуском зенітних ракет. Танкісти вели вогонь із закритих вогневих позицій. Інженери проводили дистанційне розмінування та наводили понтонну переправу. Атили забезпечували своєчасне підвезення та поповнення боєкомплекту та матеріальних засобів. 128-ма бригада із поставленим завданням впоралася на відмінно. Дякую особовому складу, який, не дивлячись на те, що погода дуже була складна для проведення цих навчань, але навчання, я говорю, пройшли, я рахую, на достойному рівні, задачу вчі справилися. Одразу після завершення навчань бригада відправилась на схід для виконання бойових завдань. Жителі Тячівського селища Буштина вже 5 днів поспіль без води. Водопостачання мешканцям багатоповерхівок відключили. Постраждав і місцевий дитячий садок. Яка причина, дізнавалися мої колеги. Нема води взагалі. Сім'я пані Мар'яни вже кілька днів поспіль без води в квартирі. Аби помитися і приготувати їсти, добувати її доводиться кожного дня. Вон бутилка з водою 20 літрів. Дякуючи моїй сім'ї, маю донечку, зятя, привозимо звідти. Сусід пані Мар'яни, розмінявши восьмий десяток, також змушений самостійно носити воду на п'ятий поверх. Та я як маю носити воду у ото? Мешканка цієї ж багатоповерхівки, що на вулиці Травнева, 5, каже, без родичів, які живуть у приватному будинку і мають свою воду, також не впоралася. Мені внук привіз у суботу 10 літрів води від себе, від дочки, і я йду до них постирати. Я нагрузилася за тижневу білизну постирати там. У суботу я ходила до неї купатися. І так усі мешканці багатоповерхівок змушені ходити по селищу і добувати воду. Хтось у родичів, хтось у сусідів, кожен виживає як може. Ще в четвер минулого тижня 246 квартир Буштина залишилися без води. Її відключили за борги перед Тячівським РЕМом. Воду відключили не селищна рада, не ЖЕК відключив воду, не комунальне підприємство, яке тепер нове створено, а відключив РЕС того, що заборгованість по світлу є. Заборгованість 17 тисяч по електроенергії. РЕС прийшов, відключив світло, а без електроенергії воду подати не можна в квартири. За коментарем з цього приводу ми звернулися і до начальника Тячівського РЕМу. На час відключення заборгованість складала 16 552 гривня. Після цього в п'ятницю поступили частина коштів. На даний час заборгованість складає 13 326 гривень 11 копійок. За словами начальника Тячівського РЕМу, проблему можна було б відтермінувати, якби мешканці звернулися до них із заявою про реструктуризацію боргу, але такої наразі не отримували. В першу чергу вони б мали звернутися Буштинське ВЖКХ з зверненням до дирекції Обленерго або Тячівського РЕМ щодо складення реструктуризації заборгованості. І після цього буде розглянуто, і ви в цьому зверненні в свої можливості видати, тобто скільки вони зможуть оплатити тепер, скільки потрібно їм суми реструктуризувати. Ну на даний час звернення такого немає. Пропозиції від них по оплаті не поступало. Але Буштинські ВЖКГ вже ліквідували. Тепер його функції має виконувати новостворене КП «Водоканал Сервіс» і борги за нього віддавати також. Все ж оскільки люди відмовляються укладати угоди із новим комунальним підприємством через підвищення цін на квартплату, фактично воно працює лише на папері і повертати борги виходить ні з чого. Люди відмовляються, не хочуть підписувати договори з Буштинським сервісом. Із 246 квартир, 60 квартир, що підписали договори. Як вирішити проблему, голова селища не знає, каже, ситуація тупикова. Шляхи вирішення цієї ситуації, чесно кажучи, я не бачу, якщо не достукатися до кожної людини. Кожна людина має зрозуміти, що їй за послугу треба платити гроші. Тому що я сам то не осилю. То. Ну, сьогодні зберемо назначено засідання виконкому, голови депутатських комісій, депутати із багатоповерхівок, є ініціативна група в багатоповерхівках. От ми зберемося, будемо вирішувати. Нема комунізму вже, нема. Кожен має за себе платити. Тим часом решта добросовісних односельчан змушені бути заручниками ситуації. Я сплачую все так, як положено, кожного місяця.
задовженості в нашому будинку, цьому, де я проживаю, нема. Без води сьогодні залишилося 9 багатоповерхівок Буштина на вулиці Травневій та Незалежності. Додамо також, що ані питну, ані технічну воду наразі не підвозять. І, судячи із настроїв керівництва селища, не збираються, цитую, люди самі винні. Наприкінці травня команда національного рейтингу вищих навчальних закладів «Топ-200 Україна» опублікувала 11-й щорічний рейтинг українських вишів. Переможцем став Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Він збільшив відрив від решти українських університетів у порівнянні з 2016 роком. Щодо закарпатських вишів, то Ужгородський національний університет посів 36-ту сходинку. Мукачівський державний університет – 171-й. Окрім того, на 193-й позиції розмістився Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці ІІ, а на 196-му місці – Закарпатська академія мистецтв. Закарпаття – одна з перших областей країни, де роблять найскладніші операції на хребті із застосуванням сучасних технологій. Обласні травматологи та ортопеди тісно співпрацюють не тільки з провідними фахівцями країни, а й за кордону. Новітні методи лікування вдається впроваджувати завдяки фінансуванню благодійної організації «Сара» та мецената Алекса Ровта. В Мукачеві на базі обласної дитячої клінічної лікарні відбулося засідання Асоціації ортопедів-травматологів. Провідні лікарі країни та області розповіли про актуальні питання дитячої травматології та ортопедії, ділилися досвідом лікування. Представлені тут три доктори наук, ведучі фахівці з Інституту ортопедії, які займаються проблемами, дуже важкими проблемами дитячої ортопедії, з якими ми тісно співпрацюємо. Ми нещодавно, місяць назад, розпочали операцію на хребті при сколіотичних деформаціях. Звичайно, ці оперативні втручання неможливо проводити без спонсорської допомоги, тому що всі фіксатори, як казав професор, вони дуже дороговартісні. І от ми дуже раді, що ці оперативні втручання нам допомогла організація «Сара». Да? Ми вже з нею працюємо більше 20 років. Завдяки співпраці з благодійною організацією «Сара» дитячі ортопеди-травматологи мають змогу переймати досвід у закордонних фахівців. В останній час до «Сари», да, скажімо, залучився меценат Мукачевець Алекс Роуд, який проплатив практично ці всі оперативні втручання, останні, які ми робили. Закарпатська область – одна з перших в Україні, де проводять найскладніші оперативні втручання в дитячій ортопедії. Я приємно вражений і станом відділення, і адекватністю лікарів, і те, що я побачив, я скажу, це на хорошому, високому рівні в нашій державі. І повинні прагнути досягти такого рівня і підтягуватись інші спеціалісти обласні. Ортопеди-травматологи розповіли про найпоширеніші захворювання та проблеми в дитячій ортопедії та сучасні методи їх лікування. Оперативних втручань. Ви бачите, що ми застосовували коригуючі остеотомії з інтрамедулярними конструкціями, найбільш частіше сегментарну та сегментарну остеотомію з ростущою конструкцією, також інші втручання. Лікарі переконані, такі зустрічі потрібно проводити якомога частіше. Це дає можливість не тільки навчитися чомусь новому у своїх колег, а й отримані знання застосувати на практиці. Торік тут саджали картоплю, а зараз розквітли маки. На Закарпатті з'явилась унікальна макова долина, яку створила сама природа. Сільський голова села, на території якого з'явилось макове поле, каже, долиною вже зацікавились і правоохоронці. Тож бути чи ні ще одній візитівці Закарпаття. Дивіться далі. Макове поле на Ужгородщині заквітло десь тиждень тому і вже десятки туристів з фотоапаратами, відеокамерами тут. Давайте, дівчатки, всі разом. Чесно кажучи, побачила в соцмережах, що всі постять і поцікавилися, де така краса в нас в Ужгороді. І оказалося, що зовсім поруч відчувається краса природи, запах. І з дітьми теж вирішили прийти, тому що красу природи треба виховувати з дитинства. Фото з маками гуляє соцмережами, а полем як дорослі, так і діти. Відвідувачі у захваті від Червоної долини кажуть, краса неймовірна. Я приїхала побачити всі красиве поле. Я люблю розпускати мак, як він закритий. У сільській раді розповідають, територія приватна. Раніше там були картопляні поля. Звідки з'явився мак, не знають. В прошлому році там була картопля. В цьому році
Я так поняв, нічого не посадили, а посіяли мак. Ну, може посіяли, я не знаю. Це просто странно, що от лише на цьому куску мак. До слова, макової долиною вже зацікавились і поліцейські, адже, як відомо, мак не тільки приваблива квітка, а й наркотична речовина. Сільський голова каже, правоохоронці неодноразово телефонували, однак чи є справа у ЄО, не знає. З поліцією розмовляв вчора. Якби вони теж мене питали, чи є це поля. Кажу, ну, є там громадяни, звертайтеся до них, запитайте, чи вони сіяли, чи не сіяли. Там скажу, що це не, ну, якби... Не один такий факт, бо десь роки два назад хтось посіяв маки на чужому полі, теж, ну, потім удачно їх скусили. В результаті природа сама зробила вибір. Однак дивно, що мак уселився цілою долиною, та й тільки на цьому місці. Тим не менше, фото на маковому полі справді чудові. Природня фотозона розміщена неподалік Ужгорода у селі Оріховиця. Це приватна територія, і минулого року тут були картопляні поля. Восени ж власник збирається посадити тут часник. Тому всім, хто не встигли зробити селфі на чудовій маковій долині, варто поквапитись. Українці стали більше їсти бананів. Імпорт бананів в Україну зріс вдвічі. Так, за вересень-лютий Україна імпортувала 171 тисячу тонн цих фруктів, а це абсолютний рекорд за всю історію незалежності країни. За підсумками квітня 2017 року поставки збільшилися ще на 35%. Україна встановила історичний рекорд з імпорту цих фруктів. Головний їх постачальник в Україні – традиційно Еквадор. У Хусті 300 велосипедистів долучилися до всеукраїнського велодня. Громадська організація «Велооб'єднання» провела його традиційно з конкурсами та розіграшами призів, а також велопробігом у 12 кілометрів. Як це було, бачила Вікторія Василинець. Велодень – всеукраїнська акція, яка об'єднує велосипедистів у спільному велопробізі центральними вулицями їхніх міст. Зазвичай Велодень припадає на останні вихідні травня та збирає прихильників двоколісного транспорту із метою популяризації здорового та активного способу життя та екологічної альтернативи міському транспорту. Хуст уже вчетверте долучився до акції, і кількість учасників тут невпинно зростає. Кожним роком, треба сказати, нас стає більше, більше людей пересідає на велосипеди. Якби це не є змагання, тому ми хочемо донести до людей, що треба пересідати на велосипед, неважливо, чи він там дорогий, чи він дешевий. Головне, що на ньому треба їздити. Їздити на роботу, їздити в рамках відпочинку. Якщо батьки будуть їздити діти, а діти – це наше майбутнє. Цього року Велодень зібрав на Майдані Незалежності 300 велолюбителів. Усі взяли участь у велопробізі на 12 кілометрів. Щодо маршруту, то він незмінний. Маршрут ми стартуємо завжди з центральної площі міста, буде околиця міста, потім ми виїжджаємо на об'їзну вулицю. Об'їзною вулицею їдемо декілька кілометрів, заїжджаємо знову в місто. Батьки можуть не переживати за своїх дітей, адже в нас є обов'язково машина супроводу, дає спереді і ззаду. Маршрут приблизно 17 кілометрів, навіть менше. До слова, осідлали залізних коней як дорослі, так і діти, як професіонали, так і новачки. Мені відрадно, що в Хусті є така активна молодь, яка пропагує здоровий образ життя. І я вперше долучаюся і надіюся, що зможу проїхати 10-кілометрову дистанцію разом з ними. З велосипедом я дружу, напевне, років з п'яти. Років з п'яти. Коли вперше батьки купили трьохколісний велосипед і далі, ну, з цим проходило все життя. Я і зараз маю велосипед, так що ніколи з ним не розлучався. Я на велосипеді катаюся, можна сказати, і 6 років. Я їздив від Хуста до Ізи. Мета, ну, долучити всіх до велосипедистів. Це екологічний чистий продукт, і щоб водії поважали велосипедистів. Багато буває, що ДТП трапляються. І отак хочемо долучити. Передувало веломарафону проведення цікавих конкурсів та розіграш призів. А взяли участь у них зо 30 велосипедистів. Усіх нагородили грамотами за участь, а переможців – цінними подарунками. Організатори визначили кращих, зокрема, у 4 номінаціях. А це оригінальний велосипед, наймолодший та найстаріший учасник «Міс Велодень». Учасники демонстрували свою майстерність по-різному. Хтось проявляв себе у каскадерських трюках, дехто у спритності. Загалом ніхто не нудьгував. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите.
Зелений туризм, відпочинок у Карпатах, навчання лікарів за здоровий спосіб життя, збір лікарських трав, дари природи. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.